Для чернігівських веслувальників на байдарках і каное цьогорічний спортивний сезон виходить на фінішну пряму. Щоб підбити підсумки та визначити кращих, на міському озері Земснаряд було організовано справжнє спортивне свято. Одним із натхненників проведення змагань став тренер з веслування та представник команди «Наш край» Сергій Гамалій. Змагання були приурочені до Дня міста та з нагоди 66-ї річниці веслування на Чернігівщині. 117 учасників змагань. Діти, то всі вікові групи, дорослі, юніори, юнаки, молодші юнаки і діти. Тобто всі, ми охопили всі. Змагання проводяться на дистанції 500 метрів, в одиночках і двійках. Це ми вдруге на Земснаряді проводимо, ми так робимо ці змагання традиційними. Рівень змагань дуже високий, будь-яка помилка могла коштувати перемоги. Тому спортсменам потрібно було діяти чітко та злагоджено. Сьогоднішні змагання були доволі тяжкими. Сложно було зайняти призове місце, але все-таки потрібно боротися і побіждати. Задоволена результатом, він такий же, як і завжди. Я друга у одиночці і перша в двійці з напарницею. Найголовніша мотивація для спортсменів – підтримка рідних та близьких. Це додає сил та збільшує шанси на перемогу. Дуже хороша погода, діти настроєні добре, як-то дружно, і батьків багато, і соревнування проходять успішно, результати достигають. Внуки мої теж зайняли перше, друге місце призове. Ми довольні. Дякую тренерам за все, що вони роблять. Ми перший раз на такому соревнованні серед байдарок. Прекрасна обстановка, дуже нам подобається. Тим більше наш син сьогодні зайняв перше місце. Змагання подарували шалений адреналін та безліч позитивних емоцій. Задоволеними залишились всі. Організатори обіцяють, що наступного року змагання зберуть ще більше учасників.